10 вересня на Соборній площі в Черкасах не буде політики. Доти Черкаський окружний адмінсуд заборонив там проводити будь-які політичні акції. Табу стосується відразу 5 партій – «Батьківщини», «Свободи», а також партії регіонів, Комуністичної та Народної партії України. Без права на акції лишилися й громадські організації «Демократичний альянс» та «Українська народна молодь». Таке рішення суду у штабі об'єднаної опозиції вже назвали абсурдним і поскаржилися, що відповідну постанову отримали запізно, коли її вже не можна було оскаржити.